Ужгород, Мукачево, Хуст, Київ, Англія, Стетфорд на Ейвоні. Театр переселенців Ужік виступив з виставою «Король Лір» на батьківщині Шекспіра. У Королівському шекспірівському театрі РСЦ тричі зривали овації глядачів. Нам аплодували стоячи, тобто в кінці вистав. Дуже живо реагували на публіка, на те, що відбувалося на сцені. Звісно, це може бути ще й пов'язане з тим, що в Англії трошки інша культура. Запрошення виступити від англійського театру отримали ще у 2023 році. Розпочали підготовку. Декорації та оздоблення сцени готував колектив Королівського шекспірівського театру. Так само вони зайнялися і світловим та звуковим оснащенням. Про всі деталі домовлялися дистанційно. І мене дуже вразило, тому що було відчуття того, що ми є єдине ціле. Тобто не було того відчуття, що іноземні партнери і ми. Да? Тобто ти відчуваєш себе як в одному єдиному якомусь колективі, і настільки швидко відбувалися всі процеси. Тобто, що би ти не сказав, що би ти не робив, що би ти не потребував, воно вирішувалося одразу. Актори вийшли на сцену у власних костюмах, грали українською. В Англії Олена дебютувала в ролі блазня. Для мене це було просто дуже хвилююче, дуже відповідально. Я настільки хвилювалася вийти вперше з цією ролью і одразу на таку сцену. Бо місце, куди ми приїхали, ну для мене це казка, для мене це мрія. Підходили українці і підходили англійці. Англійці казали про те, що було все зрозуміло. Вони сприймали емоційно. Тобто вони казали, ми сюжет знаємо, слова не розуміємо, але емоції передані повністю. Актори кажуть, глядачі зустріли тепло. А багато хто й не вірив, що на сцені театру актори-аматори. Нагадаємо, Ужік – театр, який створили переселенці в Ужгороді ще в перший рік війни. Колектив об'єднує людей з різних куточків України та різних професій. Що це може бути? Як це аматорський колектив втілить такі складні речі, які піднімає в своїх п'єсах сам Шекспір? Друга така незвичність для мене, що я взагалі в житті ніколи ніде не грав ніяких там самодіяльних. Я в школі не вчив віршиків абсолютно, на пам'ять ніколи не вивчав нічого. І коли мені показали оцю кіпу паперу з текстом, я був наляканий. Королівський шекспірівський театр здійснив також відеозапис нульової вистави «Короля Ліра» від Ужіку. Тепер відеозапис зберігатиметься у театральному музеї закладу. Колектив театру сподівається на подальші гастролі зарубіжжя.